Всім привіт! Значить, сьогодні просто такий день, і я думаю, от треба іменно показати цю ситуацію. Треба показати, як вона є, бо вона рідко була така ситуація. Думаю, покажу, почав це все раз-два і закінчиться. Мої хвостаті, підчинені, младші, научні сотрудники завжди за мною. Аська не поросла в третій раз, коротше, гуляють. Дивіться, от така ситуація зараз. Назріває на щелях, ну не назріває, назріла вже, можна сказати. І от забитий щелевий пол, ну забитий сарай, поголов'ям, а яма повна, під самий верх. Зараз навіть візьму арматурину і вам це все продемонструю. Поки я піду по арматурину, покажу вам зерно, як іде. Дивіться, як уходить зерно. Ось оця куча, оця була аж ось отут. Ось отут, а тут ми почали брати, да, як? От, отут почали брати. Дивіться вже, якого шменделя немає. І це тільки ось начало, що тут? Не знаю, уходить прямо на глазах. А хто мені писав? Це тобі хвата, Стас, на 2 роки, на 3 роки. Хоч би хватило, не знаю, хоч би зиму пропетлять. Та і це, потім будемо щось думати. Бо поголов'я здорове, а воно ж то їсти хоче. Воно ж не буде. Та Стас, сьогодні виходні, ось як сьогодні неділя. Сьогодні не треба. Іди в церкву, а нам не треба. З понеділка прийдеш, даш. Такого немає. Тому треба. І так же, зараз не викачай, будуть ходити всі грязьові ванни приймати. Ось я взяв арматурину і покажу вам. Яка ситуація? У мене вже таке було. Я просто тоді не показав. А ну-ка. Бо ви всі дивитесь, як все красиво, чисто, ідеально. А буває і трошки наоборот. Давай. Давай. Ось дивіться. Ситуація яка. Бачите, какашки вже не провалюються. Все. Ось в цих містах. Бачите, вже все. Стоїть моча. Все, все забито. Ідіть туди. І це. Та хорош уже, хорош гавкать. І це, коротше, виходить, ми починали тут 27 голов, потім продали отсюди 2, потім ще забрали Кузю, ще одного забрали. І ось на днях 2 штук теж забрали, тобто їх менше стало. Я к чому це все веду, що щелеві поли повні? От дивіться, оце поголов'я у мене тут, виходить, куди диви, гризе ботинок мені. Оце поголов'я, виходить, ровно без 10 днів 5 місяців отут. А яма в мене на 11 кубів. Тобто, представте, за 5 місяців 20 плюс набрали тільки 11 кубів. Як чому це вам хочу показати? Я ні разу не качав, я їх під свиноматки сюди запустив 27 штук. І виходить, оце яма 11 кубів набралася з 27 штук. Я починав набралася 11 кубів. Тобто, виходить, на одну голову треба ємкості менше, ніж пів куба. Ну, допустимо, там 0,45 куба, десь отак, по моїм підсчетам. Це вже я по факту, так як у мене є. Ось цим поросятам оцим буде через 10 днів, це яке 22, через 11 днів буде 6 місяців. Тікай. Мірять будемо. І воно, бачите, зверху, допустимо, ось коли йде, сухе, сухий корж. Той, що не пропускає запах. Бачите, ось він зверху, сухий корж. Бачите, ось, я його виковирюю. Бачите? Оце не дає йому пропитуватися запаху. А нижче одна вода. Зараз я, о, все, ось, все, пішов. Одна вода, бачите? Я і так знаю, що тут в цій ямі зараз з 11 кубів 7, ну хай 6
кубов, 6,5. Одной води, а густяка тут 30%. Так, а ну давай, от все, да. А густяка 30% тільки всього-навсього. І то густяк лежить на дні. Якщо я зараз вкину сюди насос, він все викине одну воду, останеться тільки густяк. Он уже всі мокрі, вуха мокрі, все мокре. І отут, де вони ходили, ось оцей п'ятак, отут аж какашки лежать, тому що вони вже не провалюються. А тут везде, да, пол, видно, що суха зверху корка. Ну чого ти бігаєш? Чого ти всіх оцього первого? Оцього первого виведемо зараз через неділю. І почнемо з таких. Хороші такі. Ось бецик хороший, другий. Хто третій? Ось третій. Хто четвертий? Четвертий. П'ятий засів. Є такі хороші. Ну, а менших тоді позже. Ой, яка ситуація? Вже оце ж аж запутався. Значить, дивіться, що я в цих ситуаціях роблю? Їх вроді би багатенько. Що робити? А яма набрата. Тут в мене отстойник, і за цього туди прутик весь провалюється. Тікай, тікай, тікай. Весь, його й мало буде. А ось отут отстойника нема. Ось, бачите, все. Ось в мене глибина ями. Глибина ями 60-65 сантиметрів. Що я зараз зроблю? Я можу зараз позвонити, приїде машина, чуть-чуть заїхати плитою туди, убрати плиту і викачати. Ну, ще рано качати. Я зараз своїм насосом отсюда плиту одвину сантиметрів 30-40, насос ось від дверей. Ось отсюда. Отвину, ось у мене оця плита знімається. Її зараз підніму, Віка трубку положу і там положу. Одвину сантиметрів 30. Опущу насос, там одна вода. І цю воду перегоню. Ось сюди є каналізація. Ось. Оцю ось каналізацію. Ось у мене вход один, а ось вход другий. І перегоню в цю канашку воду. У мене тут пустий теж резервуар кубів на 6. Може більше, може менше. І перегоню. А тут ще на цей місяць-півтора, поки ми їх всіх уберемо до Нового року, набереться. І тоді приїжджає машина. Викачуємо отсюда, викачуємо з цього резервуара, і то в нього півбочки тільки буде. І викачуємо ще у свиноматок. І все, і за один мах я все викачаю. А зараз мені рано ще визивати машину, ще качати нічого, що там качати, 11 кубів, а вони приїжджають, машина, то 15 кубів, то ось другий раз, як качали нам літом, скільки, наверное, 20, да, чи 19, щось таке. Кубів, то є здорова, її не набереш тут. Тому я оце зараз вкину насос, одвину плиту, вкину насос, перегоню, це буквально минут 10. Воно кача бистро, одна вода, як із річки, ото так само вкину, і все. Нема нічого такого проблематичного. Ну, а просто я вам показав, що це случається. І саме головне, я вважаю, що хто планує робити такі щільові поли, бачите як, розчитуйте, виходить на одну голову пів куба, а воно на самом деле йде 0,4-0,45 куба на одну голову. Ось я реально вам показую, вони тут просиділи без 10 днів 5 місяців, це вже як я сюди запустив 27 штук, і от бачите, тільки набралося 11 кубів. Перед цим яма була повністю чиста. Ми викачали, вигребли ще й водою, змивали воно все сюди в отстойник, і він викачав, все було чисте, прям взагалі вичищено. І от на пусту отак етот. Оце мої тюлені 2023. Зараз буквально через, так скажемо, кінця місяця почнемо убирати по одному, і до нового года всіх їх уберемо.
І потім уже, як всіх уберемо, тут буде чисто. Потім вимиваємо тут все, підбілюємо, викачуємо все, вимиваємо щільовий пол. Все, щоб було чисто, і будемо запускати нову партію. Нову партію нас обираємо штук. Я вже бачу, штук 30 треба на зиму сюди. І от штук 30 буде саме раз, треба сюди запустити. І виходить, що якщо я зараз їх уберу, зараз за ці там півтора, максимум 2 місяці всі реалізуємо, то виходить, що мені вже сюди треба поросяти. А в мене одна клітка там пуста наверху. І поросят не вистачає. Ну, я не знаю, потім сараю, я завтра зніму відео, завтра теж буде відео. Ну, а по цьому я вам уже все показав і все розказав, як воно, що буде. Оце отакі пецики в мене, скоро їм 6 місяців. Ну, дивлюсь, такі непогані. Є такі взагалі варіанти дуже хороші, ось як оцей ось стоїть. А є і чуть поменше. От, допустим, та ні, це не. Ну, є тут пару штук таких мілкуватих. А так все. А так все, от корм закінчився. Ну, можна сказати, закінчився. Воно зараз і пшениці піде вже менше, бо їх вже не буде скільки голов. Коротше, ото так. Ось, іменно отут вони ходять і тут вже не провалюються. Зараз я викачаю, вони все швидко його втопчуть і воно все піде, і опять тут буде сухо і чисто. Просто я вам показую, воно буде, хто і заінтересувався таким сараєм, буде якби інтересно. Те, що я вже провірив на собі, і от кажу, що на одну треба 0,5 куба максимум. А раніше я думав, що куб треба, а оказується, оце вже як показав результат, треба 0,5 куба. А та яма у мене в тому сараї на 50 кубов. Тобто там можна підняти більше, ніж 100 голов, а тоді тільки викачувати. Тобто викачувати через год. А тут ямка маленька на 11, тому качати приходиться, ну як, не чаще. Бачите, як я вже обійшовся, що перекачав, перегнав і все. І далі от корм іде. Зараз. Ну, будемо вже з кінця місяця починати їх убирати. Поубираємо, там багато у нас, хто вже позаписувався, жде. І всім так само ж будемо, хто жде, будемо робити на соломі. Ще треба коптівку купити, буде по-любому в цьому году, хочу по-любому зайнятися копченням, щоб копчене було. Сало, м'ясо, щоб все коптили самі. І місто є, ну і время вже більш-менш більше появляється. У мене таке вже осталося. Такі мелочі по этот. Там сарай підновить. А? Там сарай. У мене осталося там сарай пообновлять, клітки, шифер покрути. Ну таке почти, ну ворота то закрити, таке мелочі, можна сказати. А так в основному вже більш свободні стало. Як отой сарай запустили, взагалі, ну воно реально почувствовало. І також, друзяки, що я хочу сказати? Хочу сказати насчет, може для когось це буде дикості, а може ні, дуже часто до мене напрошуються в гості. Ну, отакі коментарі. Приїдемо в гості з родственниками, походимо, позаглядуємо, подивимося. Там, хочемо приїхати до вас з дітками маленькими, ну, як в зоопарк, на екскурсію і так далі. І кожен день хтось приходить або хтось приїжджає. І виходить, в мене кожен день із графіка випадає час, два, ну, час рідко. Два, три, п'ять часов буває, язикатий хтось прийде, п'ять часов. І реально, і не скажеш, невдобно сказати, що мені ніколи приймати гостей, мені там ну, не до гостей зараз, не до екскурсій в себе по сараям і так далі. Тим більше зараз ходить всяка зараза, ходить оця чума, не можна нікого пускати водити по сараям і водити отут показувати. Тому не обіжайтесь, пойміть мене правильно, я вже кажу відкрито, в гості до мене не треба ходити. Приїжджати з галасвіту, ми здалеку їхали ось до вас подивитися, не треба цього робити. Я все показую в себе на каналі,
На каналі дивіться, я ж все показую. Ось щеля, щеля показую. Завтра будемо показувати там, там теж обновки є. Покажу на тому сараї, потім покажу свиноматок, там теж ми багато чого вже зробили, є що показати. І я все показую. Ну, зачем їхати сюди і ходити тут дивитися? Це ж не зоопарк у Фельдмана, розумієте? Там і верблюди є, і тут, і то я не знаю, його, по-моєму, вже нема. Це звичайні сараї в селі, ну, нема тут нічого такого. Так що не обіжайтесь, ну, давайте, пожалуйста, без гостей. Я думаю, об'яснив, тому то приїду, подивлюся, наберуся у вас опиту, проконсультуюсь. Ну, я ж не спеціаліст, я не ветврач, я не знаю по болезням, не спеціаліст по свиноводству, я сам починаючий тільки учусь. Так що, пойміть правильно, не треба до мене в гості, не напрашуватися, не їхати, не приїжджати і не дзвоніть кожен день по поросятам, ми теж їх не продаємо. Ви ж, якщо слідите за роликами, будуть поросята. Я скажу в ролику, отак, як ви зараз дивитесь, скажу, є поросята на продаж, ціна там така-то, така-то, там, допустимо, по 3 тисячі, приїжджайте, ось ваші поросята. Ви приїхали, купили і все. А записуватися не треба зарані, їх поросят нема. Чи на свиноматок записуємо, вони ще не повиростали, вже записуються. Ми не записуємо зарані, неізвісно, що буде завтра. Тому ми не записуємо. Пойміть правильно, ну, зараз просто не до гостей. У мене своєї роботи вистачає, і сидіть когось вислуховувати про уток, про гусей, про індюків, про бройлерів. Я розумію, воно інтересно все. Ну, в мене время нема, мені треба своє щось робити. Так що, пойміть мене правильно. Ну, а ми будемо, що ми будемо? Ми будемо зараз наготавлювати насос, рукава. Насос сюди ставлю, рукава туди зразу запускаю в той резервуар. І одвину пліту сюди опускаю на крайку, вставлю і в розетку включаю, і все, і пішла жара. Тут небагато, тут викачать його куба 3-4 і все, їм хватить аж поки ми всіх не уберемо. Ну, а потім вже, звісно, ми вже все повимиваємо, опять води наберемо, як будемо мити тут, щеля, все, і потім вже позовемо машину, позвоним, хай приїжджає. Викачує. Ну, то так. Оце ми так обходимося тут. Я вже думав, може мені збоку зробити трубу тут, ну, типу, якщо пліту не піднімати. А потім воно і пліту не важко підняти. Я вон трьохметрову піднімаю, що 200 кг теж двигаємо, як хочу. А тут вона 126 кг чи 123 кг пліта двохметрова. Вони не такі тяжелі, один край підняв. Ну, то все. Коротше, отак. І оце ж, я думаю, покажу вам і розкажу, скільки на самом ділі уходить ємкость на одну голову. Бачите, ніхто не йде їсти, а два їдять. Корм завжди в них є, вони не їдять, як там багато хто думає, що дуже багато, якщо їм постійно давати. Вони їдять, скільки їм треба, чуть-чуть з'їло і все, і лягло. Оце вже починають бути грязні, вже там грязило, і вони отож в грязі качаються і треба це все викачувати. Ну, а тут у нас, звісно, ну що, тепло, хорошо. І там я повісив градусник на верхньому. Ну, це завтра я буду знімати ролик там і покажу теж там, яка температура, скільки уходить води, як я зробив бак. Все завтра побачимося. Я, коротше, сьогодні я зняв відео, бо показати вам, як воно виходить і скільки набирається. А завтра вже зніму про той сарай. Там покажу, бо там є що показати і є що розказати. Коротше, що, отак тоді, бачите, все вам розказав, показав, висчитав навіть, скільки йде. І висчитав я не теорія, там кажуть, а висчитав реально на собі, так як є. Скільки води випивають вони в день? Ну, десь літрів 150 уходить в день. От у нас 300-літрова бочка ми накачуємо, ну, ми накачуємо кожен день, кожне утро. І, ну, десь я дивлюсь, набирається, як вода починає текти, десь пів бочки завжди є, кожне утро, може більше. Тобто літрів 150 у день вони випивають. Їх зараз тут 21 голова, оце 150 літрів випивають. А з'їдають скільки? У день з'їдають, я не разу не важив, оскільки, я просто по бетономішалкам. Бетономішалка в мене, виходить, 50 кілограм. От вони в день десь ми приносимо, виходить, кілограм 60 в день.
десь отак. Кілограм 60 у день вони з'їдають. Плюс-мінус, буває менше, буває більше, ну десь отак. Коротше, одна мішалка повна, це 50 і чуть-чуть, оце в день уходить. Ну а зараз, якщо, допустимо, тут здорові, там у мене здорові, це в день треба буде. Я зараз навіть скажу, раз, два, три, чотири, п'ять мішалок у день. П'ять мішалок у день – це 250 кілограм готового корма в день. 10 днів – 2,5 тонни, 25 тонн, 30 днів – 7,5 тонн в місяць. А я вважаю як? Та хай навіть 8 тонн у місяць. А в мене було 80 тонн. На 10 должно хватить місяців. Должно. І то ж це ми вважаємо, як вони, як хорошо вони їдять, а не як вони маленькі, мало їдять. Тобто середньому я посчитав, що должно хватить. Просто кажеться, ого, воно уходить. Ну воно й должно йти. Ну, по ідеї, по всім, я ж теж посчитав, яке в мене приблизно поголов'я, скільки вони з'їдять, скільки мені приблизно треба. Я думав, 100 тонн би було хорошо, потім прикинув, що 100 тонн і багато, а 80 буде саме раз. А вже на наступний рік там треба брати, да, вже от, ну от, от 100 тонн за сезон. 100, 120, 130 тонн треба буде купляти на наступний рік. А поки, я думаю, нам цього должно хватити, то я кажу, що їдять. Що може не хватить, хватить. Примірно по моїм почутам хватить. Не то, що я там, хтось мені написав в коментарі, на глаз я дивлюсь, мені хватить. Ні, я ж скільки в мене тонн і скільки в мене голову примірно за цей год, і скільки вони з'їдять, я це все висчитав. Не так просто. Ну і так само вже сталося цей сарай помить, і для отйома його потім будуть опороси, будемо туди запускати. Ну коротше, ото так. Так що, ото такі в мене тюленчики. Я потім їх ще покажу вже перед тим, як будемо убирати. Ідіть. Ну ось, їх 21 штука, ще б можна було б штук 5, це сміло кидати. Ось маленька, одна тут, одна або дві, ось. Маленька свинка, оце із усіх. А так всі більш-менш хороші такі, трутні, непогані. Так що всім спасибо за увагу і всім пока.